40 сантиметрів до критичної позначки. Рівень води в річках продовжує зростати. Одеська область у режимі очікування паводку. Після масштабної повені на Закарпатті рівень води у нижній течії Дністра досяг 116 сантиметрів. Рівень Дністра на водпосту Маяки – 160, на річці Торончук – 250 сантиметрів. На заплавах вздовж Дністра вода також поступово піднімається. Рятувальники вже зміцнили аварійну ділянку дамби на річці Торончук біля села Яське, уклавши майже 650 мішків з піском. Експерти говорять, що загроза затоплення все ще існує, проте ситуація здебільшого залежить від зміцнення дамб у Молдові, звідки може прийти велика вода. До нас паводкова хвиля тільки-тільки дійшла, і ми зараз бачимо продовження підйому рівнів, але я хочу сказати, що катастрофічної ситуації, такої як в Західній Україні, це точно не буде. Можливе підтоплення деяких територій, деяких, можливо, підтоплення підвалів і присадибних ділянок у людей, але ми поки що не спостерігаємо таких явищ. Значно піднявся рівень у всіх озерах, які між Дністром і Торончуком. Ми сьогодні були на озері Тудорове, ми виїжджали і бачили, наскільки на 1,5 метри майже піднявся рівень. Не можна сказати, що загрози немає через те, що вище нас знаходиться Республіка Молдова з захисними дамбами, які також будь-який час можуть там не витримати навантаження води. Тому ми повинні бути постійно готові прийняти цю паводкову хвилю, якщо, не дай Бог, там щось би трапилося вище по течії.